Вітаю, в ефірі програма «Шах і мат», з вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про реабілітаційну установу «Іоаннів-центр» у Дніпрі. В нашій студії директор центру Андрій Пінчук. Андрій Пінчук – директор благодійної організації «Центр реабілітації, фізичної терапії та інклюзивного навчання імені Святого Праведного Іоанна». Закінчив Дніпропетровський національний університет за спеціальністю «Історія» та «Дріду Наду» при президентові України за спеціальністю «Публічне управління». Священник храму у селі Волоське з 2016 по 2020 – староста Волоського округу Новоолександрівської територіальної громади. Одружений, виховує 13 дітей. Улюблена страва – солодкий сирок. Хобі – подорожі. Андрій, вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Ми з вами зустрічалися раніше, ви були в іншому, так би мовити, образі. Сьогодні ви вже директор центру, але ви є і сільський священник, батько 13 дітей, як було сказано. Протягом 4 років староста села Волоське, засновник одного з благодійних фондів області «Помагаємо». Зараз ви керівник сучасного реабілітаційного центру для дітей з інвалідністю «Іоаннів-центр». От якось так, дивлячись на вашу історію, ось все сумістили, знаєте, всі свої навички, всі свої, мабуть, місію і от зараз працюєте над тим, щоб діти мали можливість реабілітації неподалік від Дніпра, так? Так. Це така була давня мрія і мене, і моїх друзів, моїх колег, коли ми разом організовували збори коштів для того, щоб допомогти батькам, які зверталися до нас про допомогу. У благодійний фонд, який я певний час очолював, фонд «Помагаємо». Ми збирали кошти, проводили різні промоційні кампанії для того, щоб оплатити дітям курси реабілітації. Взагалі це були діти з неврологічними порушеннями, зазвичай це ДЦП, але там деякі інші. І ми просто постійно збирали кошти, купували путівки, відправляли дітей до різних клінік, в основному на Західну Україну, там трохи за кордон. І в якийсь час ми для себе поставили мету, що ми хочемо створити тут якісний сучасний центр. І ця ідея у нас виникла в 2011 році. Тобто досить довгий час від виникнення ідеї до її реалізації. Так, і дуже довго до реалізації цієї ідеї йшли. План знайомства з такими потужними проєктами в Україні, в інших країнах. Потім якась кореляція цих планів, знайомства з батьками, з спільнотами батьків. Намагалися зрозуміти, яким шляхом нам йти, які послуги обирати, які найбільше будуть допомагати дітям, якими ми опікуємося. Потім у нас була певна консервація проєкту з 14-го, десь по 17-й рік. З 17-го року почалася вже розбудова будівлі, там капітальний ремонт, реконструкція. І наприкінці 2019 року, в самому кінці, ми почали працювати. Тобто вже рік, так, півтора вже працює центр, так? Так, так. Коли ви долучилися, ви допомагали його створювати, так? От, я знаю, що двоє меценатів, у яких виникла ідея створення, так? От разом з вами, потім вже почали працювати. Зараз ці меценати, брати Овчинникови, Павло та Дмитро, вони знаходяться на глядовій раді нашого центру. Я теж до зайняття посади директора був на глядовій раді. І зараз, так як я операційну діяльність проводжу, там сиджу постійно, вирішую якісь питання, то в наглядовій раді вже там інша особа, яка представляє фонд «Помагаємо»,
у нас засновники центру – це благодійний фонд «Помагаємо» і оця родина брати Овчинникової. Зрозуміло. Місія центру – покращити якість життя дітей з інвалідністю шляхом комплексної реабілітації та створення можливості для їхньої соціалізації та перспективи самостійного майбутнього. Розкажіть взагалі про діяльність центру, які є послуги, які є консультації фахівців. От я розумію, що є духовна підтримка, є соціально-побутова інтеграція на стадії формування. У нас дві третини займають медичні послуги, вони повністю у нас, скажімо, працюють, є медична ліцензія, і наш центр надає певні якісні послуги дітям і батькам таких дітей з інвалідністю. Це у нас і фізична терапія, і сенсорна терапія, і бальнеотерапія, і психотерапія, і арт-терапія, і терапія мови і мовлення. І у нас багато працюють спеціалістів від фізичних терапевтів, сенсорних терапевтів, психологів, логопедів, дефектологів і так далі. А одна третина – це у нас така соціальна частина, в якій ми плануємо, знаєте, давати можливість дітям соціалізовуватися, проводити майстер-класи, заняття, ізо-студія, кулінарна студія. Зараз працюємо ще над кількома такими студіями з деревообробки, ще якісь. Оця соціальна частина, ми плануємо її запустити з вересня місяця. Там приміщення вже готові, комп'ютерний клас. І це місце, де, по-перше, діти з інвалідністю будуть опановувати якісь важливі для себе навички. А по-друге, це місце, де діти громади, центр знаходиться у передмісті Дніпра, в місті Підгородньому, де діти громади оцього міста, вони будуть зустрічатися з цими дітьми. Це буде такий, я б сказав, інклюзивний майданчик. Це і для однієї, і для другої спільноти це буде дуже гарний проєкт. Тобто діти Підгороднього такого дуже матимуть можливість так приєднуватись на якісь заходи? Так, з вересня у нас стартують такі, скажімо так, гурткова робота в цих студіях. І певна частина гуртків цієї соціальної частини, вона буде працювати, вона спільна, певна частина, там тільки будуть діти з інвалідністю, а певна частина, там десь будуть діти з міста, але ми будемо намагатися зробити так, щоб максимально зробити майданчик для зустрічі от обох таких груп дітей. Це взагалі була наша мрія друга для того, щоб надати ще не просто навчити щось робити дітей з інвалідністю, допомогти їм з профорієнтацією, допомогти їм з майбутнім працевлаштуванням, допомогти їм не тільки там навчити застібати гудзики або якимось таким простим навичкам, а дати їм щось більше. Тобто над цим ще, над профорієнтацією, ще працюєте? Працюємо. Зараз медична частина, вона запрацювала вже, і зараз ще запрацювала, у нас є така домова церква, вона теж запрацювала, і там у нас спеціально такий навчений священник, у нас проходять служби з сурдоперекладом. І інклюзивний домовий храм, да, так? Інклюзивний це домовий це храм. Да, і планується ще виготовлення, ми вже все розробили, зараз шукаємо, де це виготовити, такі інклюзивні ікони, які і люди з слабим зором зможуть їх прочитати руками. І ці ікони також вони будуть для тих, хто погано чує, вони будуть такі промовляючі, бо все, що на іконах буде відбуватися, там буде у всіх персонажів на іконах будуть все на жестовій мові. І люди з вадами слуху, вони зможуть більше розуміти, ніж от у звичайних храмах. Андрію, яким чином відбувається шлях
пацієнта до вас, ось цієї дитини. Я побачила, що на сайті є, так би мовити, дорожня карта, як записати дитину на реабілітацію. Давайте розкажемо так детально, а потім вже перейдемо до фінансування взагалі, чи дає держава кошти. Ну, перш за все, це батьки заходять до нас на сайт, заповнюють анкету, вона доволі така велика, треба витратити хвилин 14, як нам показує Google, на те, щоб її заповнити. І ця анкета дасть змогу нашим медичним спеціалістам скласти план, попередній план лікування, попередній план того, що ми можемо надати дитині для того, щоб це було ефективно і на користь. І потім вже ми приймаємо дітей. Ми не надаємо послуги проживання, але ми певну частину путівок для дітей надаємо безкоштовно. Так як наш центр є благодійною установою, і певні категорії дітей ми намагаємося взяти до себе безкоштовно, і це у минулому році це десь 35% дітей до нас потрапили за рахунок засновників, а в цьому році цей показник буде вищий, десь на рівні 40-50%, майже кожен друга дитина. Зрозуміло, для того, щоб визначити людині, наприклад, батькам, чи є можливість у вас безкоштовно прийняти дитину на реабілітацію, потрібно заповнити цю анкету. Я так розумію, далі вже зв'язується фахівець з батьками. Зв'язується і адміністратор. Так. А взагалі-то у нас діти приїжджають за рахунок держави, за рахунок державних путівок, які оплачують держава, департаменти соціального захисту або управління, за рахунок якихось благодійних фондів, деякі батьки оплачують самі, і ті, хто звертається, ми намагаємося допомогти і надати безкоштовні путівки. Андрію, а як взагалі та яким чином держава піклується про дітей з інвалідністю? Це гарне питання. У нас є така дуже, дуже гарна і водночас сумнозвісна постанова Кабінету міністрів номер 309. Вона гарна, тому що вона прописує алгоритми, яким чином кожна дитина, яка має статус дитини з інвалідністю, може отримати державні кошти на щорічну реабілітацію. Це від 16 до 25 тисяч гривень. І батьки після цього, як отримують ці кошти, вони можуть обрати будь-який реабілітаційний центр або установу на теренах всієї України. Але по факту виконання цієї постанови, воно майже на сьогоднішній день нульове. За інформацією, яка є сьогодні у мене, яку ми скануємо по певних районах, ситуація виглядає такою. По-перше, гроші виділяються не від кількості дітей з інвалідністю, а от просто що заманулось, то і виділив там Кабінет міністрів. Тобто не обраховують кількість дітей, які цього потребують. По-друге, певна частина батьків, вони просто навіть не знають, що є така функція і є така послуга в державі, і можна звернутися за цією послугою. Тобто сьогодні навіть не повідомляють батьків, ні, хоча батьків є не повідомляють про це. Батьків не повідомляють, хоча всі реєстри цих осіб в департаментах і управліннях соціального захисту, і в тергромадах вони існують. І на сьогоднішній день ми можемо, я можу так приблизно сказати, що тільки 3-5% батьків вони написали ось такі заяви. І при тому, скільки дітей отримали кошти і отримали цю реабілітацію, це не вище 1%. Десь 0,6, 0,8, 0,9% дітей, вони за півріччя перше отримали таку можливість пройти такі комплексну реабілітацію за державні кошти. І це велика проблема, бо діти от з такими діагнозами, вони щонайменше раз в рік
мають в цьому потребу. Деякі діти мають потребу двічі в рік, тричі в рік, чотири рази в рік. От я, наприклад, скажу таку історію. У нас була дівчина, приїхала на реабілітацію. Вона була сліпа, вона такою народилася, вона не бачила. І вона не тримала головку, вона, знаєте, не ходила. І шість курсів, які вона пройшла в нашому центрі, вони, по-перше, поставили її на ноги, вона почала ходити на ходунках, але ходити. А по-друге, в неї поновився зір. І вона почала бачити, хоч і в окулярах, але почала. І для кожної дитини оце сповільнення реабілітаційних заходів, вони знижують, якщо можна так сказати, знижують вірогідність того, що реабілітація, яка буде через кілька років, вона принесе ті плоди, які б вона могла принести зараз, коли це вкрай необхідно і коли ще це максимально може бути ефективним. Так, ви ось цю історію розказали з дівчинкою, вона насправді дуже шокуюча. Але я вам розкажу ще одну історію. Коли дивишся на ось цей 1% дітей, кого лише фінансували для того, щоб вони змогли реабілітацію пройти, то це взагалі нонсенс. Це взагалі проблема така, я б сказав, це інституційна проблема нашої держави. Законодавство приймається гарне або геніальне, але виконання, воно ніяке, розумієте? Тому все як завжди, нічого нового. Тобто навіть факт того, що є така постанова, воно, але не діюча? Ну, вона умовно діюча. Тобто нею на сьогодні користається, ну, якщо за півроку там 1% дітей скористалося близько там, да, то ну, наприкінці року скільки? 2, 3, 5? Але ми не кажемо про те, що це там якийсь відсоток, який ну, може бути, скажімо. Хто має інформувати батьків дітей з інвалідністю щодо ось такої постанови, ось цієї можливості отримати? Я не знаю, навмисно на рік чи ні. Гроші. Я не знаю, навмисно чи ні, але так стало, що ніхто не має. Проблеми індейців не тривожуть. От навіть я зараз замислююсь, в принципі, у кожної дитини є педіатр, наприклад, сімейний терапевт, який її веде. І, в принципі, лікарі також мають знати, або це лише от задіяне більше управління соцзахисту, або взагалі це через особистість іде. Розумієте, якщо мені здається, що такі речі мають інформуватися листом. І особистим листом, так. Мені здається, бо загалом ми повинні розуміти таку річ. Родини, які виховують дітей з інвалідністю, зазвичай це родини, в яких достаток трохи нижчий, ніж, скажімо, в середньоукраїнській сім'ї. Колись я був на одному заході давно, і уповноважений з прав дитини озвучував, чи міністр з питань молоді, я вже не пригадаю хто, озвучували якісь проценти того, що відбувається в цих родинах. І от мені щось запало там в мозок, що більшість цих родин, тобто більше 50%, там майже десь до 70, можливо, це родини, де тільки одна мама. Тобто і зазвичай тато, він швидше ламається. І зазвичай частіше, ну, є вірогідність того, що батько покине таку родину швидше, якби така дитина не народилася. На жаль.
І тому це такі родини, які зазвичай... Які потребують допомоги. Да, і зазвичай от ми стикаємося з тим, що є такі родини, в яких там навіть там якийсь простий там кнопочний телефон є. Тобто і це, тобто і просто навіть розіслати якийсь там вайбер повідомлень не завжди можливо. І правильно було б, якщо б оці департаменти соціального захисту або управління, або відділи в територіальних громадах, вони надали цю інформацію батькам просто покроковий алгоритм, що треба зробити, щоб отримати цю путівку і пройти реабілітацію за державний кошт. От дійсно, ви таку проблему підняли, таку інформацію мені навіть розказали, мені хочеться про неї кричати, бо ну, це насправді дуже несправедливо. Ті, хто набагато більше потребують ось цієї допомоги, її не отримують через те, що не знають, що треба там звичайного листа написати і відправити. І через те, що ці кошти просто не доходять і не розподіляються. Навіть так. Дійсно, як проблему цю вирішити? Можливо, є якісь ідеї, крім того, що тут кричати нема, про неї? Тут мені здається, що ті люди, які прописують ці постанови, проекти постанови, ті люди, які працюють в управліннях департаменти, вони мають все ж таки трохи додавати серця до своєї роботи і коли прописується там та ж постанова, продумати все ж таки варіант того, а як це люди знають. Бо якась публікація на сайті Кабінету міністрів або на сайті закон.gov.ua або в урядовому кур'єрі, це не те, що може донести цю інформацію до загалу батьків, які цього потребують. Андрію, от ми з вами почали вже про історії так ваших вихованців центру. І я бачила також на сторінці Facebook є, так би мовити, такі відгуки батьків, які, діти яких вже пройшли реабілітацію. І, в принципі, вона видалася ефективною. І батьки тепер дуже вдячні от саме фахівця в центру. Ну, так. Скажімо, відгуки в Гуглі – це не досить інформативно, бо можна… Фейсбук сторінці, да, так, ну, я побачила, можливо, там, саме там. Знаєте, ну, ми намагаємося, ми постійно працюємо над якістю і над тим, що ми робимо. Ми постійно навчаємо наш персонал, наш центр є… скажімо, кафедральною базою кафедри реабілітаційної медицини нашої Дніпровської медичної академії. Ми дуже тісно співпрацюємо. Крім того, все обладнання, яке ми закуповували в центр, ми його закуповували в Європі. Тобто найкраще, що знаходили, закуповували, привозили, встановлювали, навчали персонал і працюємо. Крім того, знаєте, ну, у нас там ще є певні канали, яким чином ми намагаємося взнати у батьків, що ми можемо покращити, якесь зворотнє анкетування і ще кілька інструментів. Тому для нас це дуже важливо, тому що цей проєкт, це був такий поклик душі і не просто поклик, проєкт, над яким ми працювали майже 10 років. Так, от знаєте, якщо дивитись, що команда засновників об'їздила біля 10 реабілітаційних центрів, щоб сформувався чіткий план, як центр має надавати послуги і взагалі що там має бути. От, напевно, взагалі розкажіть, якщо знаєте про реабілітаційні центри чи Дніпра, чи України, наскільки багато взагалі сучасних центрів в країні? Сучасних центрів багато, вони ростуть, вони розвиваються. Нам дуже подобається те, що от прямо по серцю Дім з Анголом в Одесі, прямо, знаєте, в захваті клініка Інново у Львові. Це ті клініки, на які ми, скажімо, рівнялися. І одна з цих клінік Інново, вона є нашим тютором, вона допомагає нам відбудувати всі механізми, всі послуги найкращим таким чином для здоров'я дітей. А взагалі в цій сфері багато і шарлатанства, бо багато таких, знаєте, послуг і центрів, які працюють по принципу «давайте робити те, що модно»,
давайте робити те, що подобається батькам, але це інколи є недоказовою медициною, інколи це є такими речами, які взагалі сумнівні з точки зору медицини. Наш центр, скажімо, у нас там, він від цього відмовився, і ми працюємо тільки тими способами на тому обладнанні, яке є доказовою медициною, для те, що вже опробовано, де є якісь певні висновки європейської медичної спільноти. Зрозуміло. Андрію, от навіть на сайті, знаєте, так дивишся, і ваше, так би мовити, не те, що втручання, але ваш нагляд за всією роботою центру. Якщо з вами не зв'язався адміністратор, то повідомте, будь ласка, директора центру. Так. І одразу посилання на ваші контакти. Так. Тобто все потрібно контролювати. Ну, так, інколи завжди. Є людський фактор, і коли людей багато, ну, хтось може забути, бо лист може там десь, знаєте, потрапити в якийсь там, в корзину, ще кудись таке. Це для того, щоб тримати руку на пульсі. Андрій, от давайте ще розкажемо, як взагалі знайти вашу установу, благодійну установу, реабілітаційну установу, і сайт, контакти, ну, і що тут робити, дуже щоб просто зв'язатися. У нас на сайті, якщо задати в гуглі Іванів центр, він зразу випадає, там є сторінка контактів, там і карта проїзду, і всі маршрути, які до нас ведуть, і є навіть до нас йде маршрут з низькопольні автобуси, це дуже важливо для батьків, які там дітей-візочників, і там є і наші телефони, є і телефон 0800 безкоштовний, там з усіх номерів там України, тобто є як зв'язатися, є як зателефонувати, можна доїхати зручно. Тобто, на сайті теж є анкета, є розписаний шлях пацієнта, який так, все є, все можна. І Фейсбук-сторінка. І Фейсбук-сторінка, і завжди можна зателефонувати, ми завжди відповідаємо. Можна задати питання на нашій Фейсбук-сторінці, ми завжди відповімо. Дякую вам, Андрію, що ви сьогодні прийшли, розказали дякую взагалі вам про важливу справу і про роботу реабілітаційної установи. Ну, а ми запрошуємо дітей, ті, хто потребують до нас, ті, хто потребують такої реабілітації медичної, запрошуємо до нас. Можемо просто приїхати в гості, можемо приїхати і отримати медичні послуги, і ми будемо намагатися покращити рівень життя родин, які до нас звертаються. Дякую. Дякую. Дякую вам. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» у Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!